Злата Каленюк приїхала на Волинь з Києва. Каже, писанки розписує вдруге. Ми з мамою ще робимо якісь крашенки. Ми з мамою робимо крашанки. Вони здебільшого виходять такі золоті. Для того, щоб зробити писанки, потрібно мати писачок, фарбу і яйце. Крашанки ми фарбуємо у синій, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений кольори. А зараз я намагаюся зробити писанку, де зображу сніжинку. Але я намагаюся зробити по-іншому. І підігріваємо писачок на полум'ї свічки. Підігріваємо 1-2 секунди, щоб віск всередині розтанув. Коли він почне танути, попробуємо, чи писачок пише на серветці. Якщо він пише на папері, можна спробувати писати на яйці. Діти розписували писанки традиційними орнаментами і технологією – восковим розписом. Для цього їм знадобилось яйце, писачок, віск, орнаментні зразки і барвники. Розказав працівник історичного музею села Княгининок, який і провів майстер-клас для діток Андрій Бондарук. Говорить, єдине, що відрізняло їхній розпис від традиційного – це барвники. Вони були харчові, а не зварені із рослин чи трав. Найважливіше для дитини – це спочатку не скопіювати традиційний орнамент, що може бути для дітей дещо важко, складно, а це зрозуміти, як писати писачком, щоб це було безпечно, оскільки ми працюємо з вогнем, з гарячим воском. Це зрозуміти принцип фарбування в різні кольори. Традиційна волинська писанка, вона більш стримана в кольорах, більш стримана в орнаментах, але волинська писанка, вона, можна сказати, багато зберегла таких самих древніх архаїчних рис, зображення сосни, зображення сонця, драбинки, божа ручка. Це є писанки не складні, але це є дуже давні традиційні орнаменти. Уперше розписували писанки Вікторія Базилюк і Олександра Калитюк. Дівчата подарують писанки своїм рідним. Я її просто розділила хвилястими лініями на 4 частини і тоді вже почала малювати, як мені захотілося. Просто захотіла поставити цяточки об'ємні і лінії, та потім якісь хвильки ще. Я йшла по зразку ось цієї. А так як я перший раз розписую, ще ніколи в житті не розписувала, я вибрала для себе саме такі гілочки, можливо, квіточки, як символ того, що все буде відроджуватися, все буде розростатися, і далі воно буде все добре. Бажаю всім миру, тим, що бажаю, щоб кожна людина, яка переїхала в інше місто, вона повернулася до себе додому, і щоб всі були щасливі в себе, в сім'ї. Петро Юровчик, Віталій Гавралець. Новини на Суспільному. Луцьк.